Липнева погода, як примхлива пані. Вихідними Тернопільщиною пройшла сильна гроза. Тиждень вже розпочався із яскравого сонця. Як в обід в одну мить над Тернополем повисла чорна хмара і випав дощ. Це буде обумовлене потужним циклоном, який стаціонує в районі Східної України та Росії та його атмосферних фронтів. Синоптики кажуть, сильні грози у нашому краї вже не передбачаються і температура повітря буде теплішою. Однак при собі все ж варто носити парасолю, оскільки опади у Тернопільщині не припиняться. 17 липня пройде дощ, температура буде 18-23, вночі 11-16 градусів тепла. 18 числа в день місцями сильні опади пройдуть, вітри західного, північно-західного напрямку 9-14 метрів за секунду, температура повітря нічна 12-17 градусів тепла, денна 18 числа 18-23 тепла. Працівники гідрометцентру кажуть, теплішою погода буде у четвер, 19 липня. У день стовпчики термометра коливатимуться від 21 до 26 градусів тепла. У п'ятницю та суботу очікується 27 градусів тепла. Місцями – опади. Скоріше за все, дощі падатимуть аж до кінця липня.